3-4 березня 1917 року в Києві було проголошено про створення Центральної Ради. Більш детальніше про події тих непростих часів, про спроби становлення незалежної держави учнівська молодь Чорноморська могла дізнатися на міській конференції, присвяченій 100-річчю Української революції. Мета нашої конференції в тому, щоб ще раз наголосити і учням, і взагалі громадськості міста про те, що це дійсно визначні події в історії нашої держави, які стали таким дуже важливим кроком на шляху до проголошення української незалежності. Серед багатьох тем, які розкривалися під час роботи конференції, особлива увага приділялася подіям, які в ті часи відбувалися в Одеському регіоні. Чомусь всі думають, що коли відбувалися революційні події, то Одеса зовсім була не при чому. Ми сьогодні на нашій конференції показали, що це було не так. Одеса дала дуже багато видатних діячів, які працювали в уряді Центральної Ради, в Центральній Раді. І саме на цьому ми хотіли наголосити, що Одеса – це також українське місто, яке в той час не було тільки жемчужиною Російської імперії, але й боролося за незалежність. Учасники конференції пояснюють, чому саме вони повинні зрозуміти і проаналізувати події часів Української революції. Ми як покоління, на якому фактично Україна у якийсь час буде триматися, повинні знати минуле України, ми повинні знати це минуле, аби будувати її майбутнє. У ході просвітницького заходу старшокласники могли дізнатися багато нового з історії тих буремних подій, а також познайомитися з яскравими постатями, які вплинули на історію України. Саме я, наприклад, доволі багато дізнався про утворення Центральної Ради і створення трьох універсалів. Я також доволі добре ознайомився із творчістю Володимира Винниченка як історика і як літературного діяча, як взагалі культурного діяча. Сьогодні наша тема була постаті Української революції. Я вважаю, що значну роль в Українській революції грав Володимир Кирилович Винниченко, який очолював генеральний секретар Центральної Ради. Він автор майже всіх декларацій Української Народної Республіки. Вивчаючи сторінки історії Української революції, учні насамперед навчаються робити висновки і формувати свій неупереджений погляд на події, які змінили країну.